А якщо Путін так і натисне кнопку? Чи хтось насмілиться не виконати наказ? Там, у командному пункті, десь під землею. Власне, та сама головна кнопка, яка запускає ракету, саме там, 45 метрів униз. Поїхали, подивимось. Это и есть лифт командного пункта, который спускал офицеров на глубину почти 45 метров, где находилось боевое дежурство. Двери этого лифта у колись суперсекретном секторе. Відчуваєте присмак радянського. Тут розташовувався ракетный полк с баллистичными ракетами. Это у нас 12-й отсек, где вищий ступеня бойової готовності. Холодильник, мікрохвильовка, телевізор і, головне, установка для вироблення кисню. Вистачить на 45 днів. Загазованість перевірялась, тому що замкнутий об'єм. Звідси ліфт починає свій рух під землю. Уявіть, ми спускаємося на глибину 12 поверхів. Приїхали. И да, Кристина, вы действительно находитесь в настоящем пульте управления ракетного полка. Еще 25 лет назад здесь допуск был совершенно секретен. Чергували тут завжди кілька офіцерів. Сам на сам залишатися з ядерною кнопкою було заборонено. Задача їхня була постоянной боевой готовности контролировать исходные параметры состояния пусковых установок, которые им были подчинены. Это 10 ракет с 10 ядерными зарядами. 10 баллистичных ракет с ядерными боеголовками. Их зберігали ось у таких шахтах. Звідси вони и мали вылетать. Есть полетное задание, где записана программа для конкретно каждой ракеты. Но она зашифрована цифрами. То есть не конкретно там написано Вашингтон, там Лондон и так далее. Она зашифрована цифрами. Эти цифры приходят в виде шифра. Не ходится, и все. А куда она дальше летит? Мы не знали. Куди летіти, вирішував той, у кого в руках був ядерний чемоданчик. А шифровані команди подавалися саме сюди. Одразу запитую, де кнопка? Покажіть мені. Ось одна кнопка і друга кнопка. До речі, зверніть увагу, кнопка сіра, а не червона. Зараз ми відтворимо те, що, на щастя, ще ніколи не було в реальності. Так, Кристина, представте, що ви наш член нашої команди. Ви садитесь, зараз будете вторим номером, я першим, і ми з вами спробуємо приблизно запустити ракету. Такого ви ще не бачили. Зараз ми покажемо вам реальну процедуру запуску ракети із ядерною боєголовкою. Второй номер, прийшла команда на пуск. Внимание, получить ключі. Ключи ставят замки зажигания. Поворот первое, второе положение. Пальцем левой руки нажать кнопку произвести пульс. Раз, два, три. Пуск состоялся. Лампочки горят, а все ракеты покинули шахту. Это означает, что шахты пустые. Ракета могла бы полететь саме так. А ось что бы было далее? Если Советский Союз испытывал бомбу 50 мегатонн, то это практически пол Европы. Нет. Это 2000 квадратных километров. Ці ракетні шахти давно порожні, але наші північні сусіди знову п'ють шампанське. Постановка на учет нового бойового комплексу не помішає нам бокали шампанського. За балістичні ракети вже нового покоління. Наоборот, это стимул. Это повод. Повод хороший. С-24С. Дальність 11 тисяч кілометрів. Пережити ядерну зиму. Невже знову треба про це думати? Останні бункери будували у 2012-му. Пам'ятаєте, тоді дехто цілком серйозно готувався до кінця світу. А що? Береженого Бог береже. От і зараз ядерний шантаж Кремля змушує задуматися. Наш Олександр Кириленко про всяк випадок з'ясував, чи можна десь сховатися у випадку ядерної атаки. Я зараз знаходжуся в одному із київських бомбосховищ. Подивіться, які тут товсті і, головне, герметичні двері, які закриваються під час вибуху. Навколо мене щонайменше півметрові стіни, наді мною півметра армованого бетону, а над ним ще щонайменше метровий шар ґрунту. Такі бомбосховища – об'єкти таємні. Доступ туди суворо обмежений. Нам показали лише крихітну частину, але ось вам кадри, таємно зняті в іншому такому ж укритті. Сюди входимо, все.
Ящики з харчами, телефони спецзв'язку, протигази. Так, багажник. Та медикаменти. Аптечки, ты. Автономне водопостачання, генератори електроенергії. Тут все передбачено на випадок ядерного кінця світу. Щочек Гейгера, мать твою! Що в нас таке? Активний препарат. Радіоактивний. Такі бомбосховища будували по всьому Радянському Союзу на випадок ядерної атаки Сполучених Штатів. Убежище строїться заблаговременно, в соответствии с народно-хозяйственными планами. У самій Америці так само будують бункери від нападу з боку Росії. Це справжній ковчег 21-го століття. Підземний житловий комплекс «Вівос». Його звели неподалік від Лос-Анджелеса. Тут є все для життя. Автономна система живлення, водопостачання та регенерації повітря. Меблі, картини та пальми в горщиках. Тут зроблено все, щоб люди елітні гідно зустріли кінець світу. Такі підземні ковчеги компанія планує облаштувати поруч із усіма великими містами Америки. Ви що, насправді хочете переселити людей під землю? Отак. До речі, всі апартаменти по 50 тисяч доларів вже розпродані. Але і в нас, в Україні, є персони, які про всяк випадок готуються до ядерної атаки. Ось, приміром, шоумен Сергій Поярков. Теж риє щось під своїм будинком. Обійтись без підземного ходу і тунеля уже чисто перед пацанами неудобно. Ядерний вибух? Кінець світу? А йому буде де сховатися. І, собственно, от сюди і буде проход. Це от тут буде проходити, собственно, цей от підземний ход. І під нею, десь метрів 150, така велика кімната. З бетонним полом, з потолком, зі стінами. Але і він визнає, йому ще є до кого рости. Є, дійсно, бункери, достатньо серйозні, з продуктами, з автономною системою. Звичайний кабінет, купа грамот на стінах. Цей чоловік понад 30 років проєктує та будує бомбосховища. Ну, а любые современные бомбоубежища, большая часть тех бомбоубежищ, которые есть советские, они могут выдержать ядерную атаку без всяких проблем. Але Анатолію Мачунку цього замало, і він пішов далі. Если возникают какие-то военные действия, то ваша семья может легко быть защищена просто нажатием на клавишу. Дом опускається вниз, і вашу сім'ю дуже трудно буде достати з подобного убежища. Дослідного зразка винахідник поки ще немає, але ось креслення. І розрахунки. Є навіть ціна, за яку можна побудувати такий собі сейф-хаус. Скажіть, а скільки коштує така конструкція? Мінімальна ціна такого дому площадю 150-200 метрів – 800 тисяч доларів. Українські багатії теж будують свої власні прихистки і не бажають про них розповідати. Це селище Лісники під Києвом. Під одним із цих будинків є бомбосховище, збудоване Анатолієм Мачулком. Така собі двокімнатна квартира під землею розрахована на 3-4 мешканців. Вартість такого бомбосховища стартує від 120 тисяч доларів. Тож дехто із сильних світу цього неабияк готується не лише до ядерної війни, але й до кінця світу. Скажете, збіг? Можливо.